На поле виходять команди. Вже вдруге тут, у Минаї, у грі з м'ячем зустрічається команда «Зірок». Я знаю, що вчора наші зірки були в дорозі довго, вони ще поки що не розім'ялися. Я думаю, хвилин 5, я думаю, що перемога за нами. А їх суперники – ніхто інший, а легенди українського футболу. У мене більша частина життя пройшла на футбольному полі. Так? Це моя професія, це моє хобі, це в якійсь мірі і любов, так? І згадали ті моменти, де грали один проти одного, де разом грали в одній команді. І тому класна атмосфера. Всі розуміють, що це, звичайно, класне шоу, класно проведений час. І трошки десь людей відволікти, налаштувати хоча б на 2 годинки. І тому ми робимо корисну справу. Всі разом, будь ласка, донатьте, підтримуйте наших героїв. Їм потрібна підтримка, як ніколи. Тому боремось на всіх фронтах до остаточної нашої перемоги. Перший тайм відкривають легенди. І тут нічого дивного. Адже на воротах ніхто інший, а Олександр Шовковський. Ми переможемо. 2 хвилини і перший м'яч пропускає і сам Шовковський. Ну, знаєте, Шовковському забити не кожен може. В своїй житті треба родити сина, посадити дерево і забити Шовковському. Міка це може. Та основна мета цього матчу – не кількість голів, а кількість зібраних коштів. Поки команди боряться за м'яч, вболівальники донатять. Перше я оголошував суму 156 тисяч, а зараз за 4 хвилини у нас змінилося до 177. Перед собою ставлять мету – зібрати 1 мільйон гривень для Збройних сил України. Важливо сьогодні так передати нашим людьми, які захищають нашу країну, позитивні емоції, що ми з ними і що ми всі місті побідемо. Слава Україні! Перший тайм закінчується поразкою «Зірок». У перерві між таймами на полі лунає музика, а ще аукціон. 45 тисяч раз! 46 тисяч! Футболку Ярмоленка вдається продати за 100 тисяч гривень. Її для свого сина придбав Анатолій. Мали, тому що це дуже важливо для нас. Я хотів, якщо навіть я не виграю цю футболку, щоб інші люди заплатили ці гроші, бо це дуже важливо для нас зараз. Україна переможе! Другий тайм розпочався не менш запекло. Зіркам вдалося вирівняти рахунок вже на перших хвилинах. І тут нічого дивного, адже Шовковський та Серна переходять на сторону суперників. Але і це не рятує команду «Зірок». Поєдинок закінчується рахунком 8-6 на користь легенд. Але це зовсім не важливо, адже мета цього матчу виконана. Ми дякуємо вам усім, ми зібрали більше 1 мільйона гривень! Це важко повірити, але їм таки вдалося зібрати більше, ніж 1 мільйон гривень для армійців України. Усі учасники матчу вірять, що спільними зусиллями вже найближчим часом Україна здолає орків.